благослови нас Словом Своїм, Боже, і промовляй до нас, відкривай нам свій задум, Боже, свою таємницю, своє забезпечення, Боже, благословіння. Благослови нас, Господь, сьогодні на цьому місці і причастя, яке ми будемо приймати, Господь, ми хочемо разом розділяти, Господь, цю частку, яку Ти нам дав, Боже, тіло Твоє і кров Твоє, Господь, Боже, благослови. Буття 2 розділ, 7 вірша. І Господь Бог людину з пороху земного створив. Дихання життя вдихнуло ніздрі її, і стала людина живою душею. Насадив Господь Бог рай у Едені на сході, і там усадив людину, що її він створив. Зростив Господь Бог із землі кожне дерево, принадлене для вигляд, на вигляд і на їжу смачне, і дерево життя посеред раю, і дерево пізнання добра і зла. Річка, що з Едему виходила, щоб поїти рай, а звідти розділяється і стає чотирма потоками. Імення одному пішов, оточив він землю, усю землю Хівала, Хавіла, де є золото. А золото тієї землі добре, там Делі і камінь Онікс. Ім'я ж другої річки Гіхор, вона оточує весь край Етіопії. А ім'я річки третьої Тігр, вона протікає на схід, на сході Ашуру. А річка четверта, вона Євфрат. Взяв Господь Бог людину, і в Едемському раї вмістив був її, щоб порила його та доглядала його. Наказав Господь Бог до Адама, кажучи, з кожного дерева в раю можеш їсти, але з дерева знання добра і зла не їж з нього, бо в день тієї їди твоєї в нього ти, напевно, помреш. О, і такий прекрасний уривочок, який ми з вами прочитали. На самому початку, як Бог створив все створіння, як було створене, Він створив людину, дихання життя вдихнув в ніздрі її і насадив Господь рай. І поселив її в цьому раю. Рай був дивовижний. Просто красота. Дивимося мене на цей рай. Дерева, які принадні для життя. І смачні, їжа смачна. Все прекрасно. Дерево пізнання добра і зла всередині. Річка виходить. Розділяється на чотири потоки. Золото в річці. Каміння дорогоцінне. І інша річка, і інша річка, і інша річка. Що в інших було, вже і не описується, тому що була ціла Біблія. Думаю, що і риби було достатньо, і чорнозему було достатньо, і дерев було достатньо, і всяких звірюшок в цих лісах було достатньо. Було всього достатньо. І Едемський сад, дивовижний сад. І людина в цьому садочку. І ходить, гуляє собі по саду. Спілкується з Богом. Дихання життя в людині. На образ Божий створена. Дивовижна картина, прекрасна картина. Хто може спортити цю картину? Людина. Тільки людина. Ця людина, для кого все створено, кому доручили це все, сказали, ось вам це все, вона і це все спортила. Спортити, спаплюжити таку картину, це треба вміти, я б сказав. Треба постаратися, це треба навики, це треба якусь дивовижну мудрість десь знайти в лапках, щоб так постаратися це все зруйнувати. І в Діях апостолів, в 2 розділі, ми читаємо ще одну картину. О, і ця картина взагалі захоплює. Дії апостолів, 2 розділ. І вони перебували в науці апостольській, в спільноті братерській, в ламанні хліба, в молитвах. І був острах на кожній душі. І багато чинили апостоли чуд та знамен. І всі віруючі були вкупі, мали все спільним. І вони продавали маєтки та добра,
і всім їх ділили, як кожному чого треба було. І кожного дня перебували вони однодушно в храмі, ломлячи хліб по домах, поживу приймали із радістю та в сердечній простоті. Вихваляли Бога та, маючи ласку всього народу, щоденно до церкви Господь додавав тих, що спасалися. І з того всього, тих всіх обломків, які були після Едемського саду, з людини, яка деградувала на протязі віків, Бог зібрав народ. Бог зібрав через жертву Ісуса Христа, чи через Його смерть на хресті, через поховання і воскресіння, зібрав людей, зібрав докупи. І в перші дні, як церква тільки почала існувати, ми бачимо дивовижна картина, прекрасна картина. І можна просто захоплюватися від того, що було. І більшість християн, вони, читаючи це все, читають про себе, бояться вслух сказати. Тому що щось нас лякає в цьому. Щоб не подумали, що ми сектанти. Так коли проповідував з того уривку одного разу, то зразу пояснював, що тепер це не діє. Продавати і ділити це тепер не треба. То вже якби було в першій церкві, тепер я не буду того робити, я не буду це пояснювати. Я просто скажу одну річ. І це як красота просто. Всі вони перебували в науці апостольській. Люди, які були розсіяні, розпорошені, здеградували, змучені, вигнані з Едемського саду, і де зруйнований цей Едемський сад. Люди самі його зруйнували. Христа розп'яли. Бог цих людей десь знаходить, і вони перебувають в науці апостольській. Перше, що нас з'єднає, що нас верне до Бога, і верне нас в Едемський сад, верне нас в це славне творіння Боже, це славне задум Божий. Місце, де, яке Бог приготував для людини, як Бог задумав життя, це наука апостольська. І чому ми починаємо з біблійної школи церкву насправді? Тому що якщо людям не дати науку апостольську, вони не будуть мати жодної основи для того, щоб розуміти і бачити одинаково, і бачити Божий задум, Божий дизайн. Ось, і ми вчора розмовляли з вчителями. Всі вчителі професійні, всі такі класні і так далі. І кожен хоче виставити свою професійність і сказати, подивіться на мене, та чому ви на мене не дивитеся? Ось я такий професійний вчитель. Ось, і мені дали слово, і я кажу, ну наша освіта, наша програма шкільна, це примітивна програма, це дуже низький рівень знань. Ви бачили, я подумав, на що я це сказав серед вчителів. І я мені Бог дав мудрість, не кажи серед вчителів про їхню програму. Так само серед медиків не кажи, що наша медицина хромає. Будеш мати проблему. Серед письменників і поетів, мабуть, не можеш сказати, що наша творчість. М'яко говорять. А серед тих співаків, які співають, важко не стриматися і не сказати, що це така попса, що там взагалі вже слів немає. Мабуть, не можеш це казати тим людям. Но суть в тому, що ти не розказуєш діагноз, як воно є розвалено, а ти розумієш, що Бог дає нам науку, яка починає будувати по-новому. І я кажу тим вчителям, після того почав виправляти себе, кажу, ну є школа, яку заснував чоловік, богобоязнений чоловік, і він зробив так, що рівень знань не обмежений підручником. Вчитель дає простір для росту. Будь ласка, ми беремо тему і хапаємо, шукаємо інформацію з всіх джерел, що тільки можна. І несемо її сюди. Є людина-фахівець в цій ділянці, запрошуємо, садимо, витягуємо з неї все, що можемо. І я пам'ятаю, для мене біблійна школа – це щось таке. Приїхав пастор Кріс, пастор Джек, пастор Геррі. Вони викладають, ми слухаємо з розваленого Радянського Союзу. І від собі, то, що вони говорять, я зразу почав їх обожествляти. Розумію, чому обожествляли апостолів. Я думаю, вони приїхали з
з такого краю, з такої землі, де все, мабуть, ідеально. Тому що так говорити може тільки людина, яка впала з неба, по ідеї. І ми сиділи з відкритим ротом, слухали 3 роки, як нас навчали в біблійній школі. Пізніше Бог не дав можливість вчитися в біблійному інституті ще 5 років. І приїжджали професора, які приїжджали на 2 тижні. На 2 тижні приїхав і поїхав. І що було через 2 тижні? Вони як виснули, як вижитий лимон. Вони приїжджали, 2 тижні віддав, і я дивлюся, професор уже не професор. Професор уже тупіт, в глазах кудись туди улітає. Одна шкурка. Так, і він вже, ми витягували з них все, що вони мали, все, що вони знали. І вони приїжджали, і хтось це діло фінансував. Я був дивовижно благословений з тим, що люди приїжджають, нам віддають. І апостольська наука настільки велика, і ми маємо таку потребу. Для того, щоб вернутися в цей Божий дизайн, Божий задум, нам треба побачити, який цей дизайн. Нам треба зрозуміти цей дизайн, побачити. Ми маємо біблійну школу. І перші християни не зрозуміли, нам потрібно бути в апостольській науці. І вони перебували в цій науці, далі написано, в спільноті братерській. Це відродження, коли ми можемо перебувати в спільноті братерській. Коли брати і сестри можуть разом читати псалом, радіти, співати, організовувати вечори, щось таке цікаве, евангелізації, йти досягати людей. Це дивовижна річ, це щось надприроднє, це незвичне для людей, які хочуть виставити свою мудрість і свої здібності. Тільки не тому, що вони є здібні, а тому, що якщо ви не подивитеся на мене, то я заплачу. Так, бідні, ти думаєш, якщо ти не похвалиш її, то вона точно заплаче. І так мусиш похвалити до вчителя, бо вони так вже змучені тим всім. Ось, і є висока наука, є прекрасна наука. І це не просто рівень школи, це програма шкільна. І так, спільнота братерська, ламання хліба і в молитвах. Частя, мали хліб, вони молилися разом. Собі можна уявити цю картину. Люди разом перебувають, вони моляться разом. Перша церква з тих розвалин, з руїн збирається разом і має таке життя. Острах був на кожній душі, багато чинили апостоли чуть і знамен. Це дуже унікальне явище. Апостоли чудять. Роблять чудеса і знамена, і написано багато. Для нас звикло чудо – це дуже рідкісне явище, тому що воно не було чудом, якби було рідким. А так багато чудес. Чи то ж є чудеса, якщо їх багато? Чудеса – це коли люди роблять то, що звикло вони не робили. І коли ми збираємося як церква, і ми робимо щось, що ми звикло не робили би по природі. Це насправді є чудо. Церква – це є чудо. І далі ми бачимо, всі віруючі були вкупі, мали все спільне. Це той вірш, який я завжди пояснював, що зараз такого немає. Або то ми комунізм вже не працює. І продавали маєтки та добра, і всім їх ділили, якому чого треба було. О, дивовижна річ. Вони мали багато добра. Вони мали дивовижне багатство. Мали стільки матеріальних благ, що нікому не було потреби. Уявіть собі комунізм, про що він мріяв з Марксом разом. Комунізмом виявляється, люди, вони мають закладене в собі від Бога, як творіння, що ми говорили про Царство Боже, здатність примножувати багатства і примножувати так, що їх пропадає дефіцит. Їх стає стільки, що вже нема що продавати, як за Соломона, пам'ятаєте, що золото набуло на ціна з желізом. Тому що люди, коли почали діяти в Божих законах, пропав дефіцит. Економіка стала взагалі не економікою, тому що не обмеженими ресурсами почали володіти.
дивовижна річ. І Бог має. Він може примножувати. Сатана руйнує, сатана розділяє і робить дефіцит, і людина щось там собі заробила і ховає тих 100 доларів, ховає там під подушкою, тішиться, що в мене є, а в того нема, я не дам. Бог робить так часто, раз, хоп, треба віддати кудись родича або операція. І ти так ховав, ти мусиш дати родичам на операцію, плачуть всі бідні, нещасні, і ти віддаєш. І така цікава річ з цією економікою. Бог каже, я маю для вас достатньо. І перша церква мала такий великий достаток, що у них все було повно. Всього повно. Всі вкупі, все спільне. Ділили, кому скільки треба було. Кожного дня перебували вони однодушно в храмі. А це унікальне явище. Перебувати однодушно. І перебувати в храмі. Однодушно. Май надію на Господа, і ти ще будеш радіти і дякувати йому. І коли ми маємо цю однодушність, коли ми в Бозі в тишні, коли ми маємо одні думки, спільність одну, один розум, і не переживаємо за економічні, які за матеріальні речі, вони додаються, вони примножуються. Це як харизмати нашої проповіді виглядають. Дійсно, вони то проповідають. Справді, Бог це має. Не тільки ми проповідуємо, Бог це має, це його задум. І ломлячи хліб по домах, поживу приймали з радістю і сердечній простоті. Кожен мав дім. Це не був якийсь такий інтернат. В кожному був дім, і в кожному був достаток в домі. І запрошували один одного в гості. Мали хліб по домам, і поживу приймали з радістю і в сердечній простоті, чого сьогодні не вистачає цієї сердечної простоти. Вихваляючи Бога і маючи ласку у всього народу, дивовижна річ. Славили Бога і мали цю ласку, цю благодать у всього народу. Люди дивилися на першу церкву, і вони сказали, це дивовижні люди, це прекрасні люди, це унікальне явище. І люди дивилися на церкву і казали, це секта. Навіть юдеї, які знали Тору, закон, і казали, це дивовижне явище. 3000 зразу перестали після проповіді апостола Петра. І люди бачили, дякували Богу, раділи. І щоденно до церкви Господь додавав тих, що спасалися. Щоденно Господь додавав до церкви тих, що спасалися. Маю одне запитання, хто це зруйнував людей? Це була церква на початку. Люди знову ж подружили. Люди знову зруйнували. Якщо людина вміла зруйнувати Едемський сад, рай, людина постаралася, щоб ми сьогодні, 2000 років пройшло, читали про першу церкву і дивувалися, де та церква сьогодні є. Я хочу бути в цій церкві. Дайте мені можливість відвідати ту церкву. Запишіть мене там в свій список, так? Я хочу належати до тої секти. Я хочу бути в цій церкві. Людина вміє спаплюжити речі. Хто це відновить? Хто це відкупить? Ми через Христа бачимо відновлення. І знову ж самі ті самі люди, які відроджені духовно, які знають, мають Божий розум, Божий характер, вони це все діло відновляють. І я розумію, що в Києві ніхто, крім нас, брати і сестри, не відновить того, щоб була церква, яку Бог задумав. І вона буде, вона вже є. І ви є ці люди. І послання до Єфесян, 3 розділ. Люди будуть руйнувати, прикро, але люди будуть будувати. Люди, дивовижна річ. Чому сатана полює за людьми? Тому що він хоче, щоб ми воювали. Чому Бог важливий люди? Тому що вони можуть сподобувати. Вони можуть благословляти. І ми є люди Божі, ми сподобуємо і благословляємо.
благословляти. І якщо я вже не можу збудовувати і благословляти, то моя вам порада така. Не руйнуйте хоча б те, що вже збудували в своєму житті. Залиште так, як є. Заспокойтеся на певний період часу, пізніше вернеться до того, що є. Дуже часто люди беруть і руйнують. Мають здобутки. Вони 10 років з Богом. Пізніше щось не пішло, і він це 10 років зруйнував. Вона каже, не руйнуй, нехай так і буде. Йди руйнуй щось інше. Зберися до когось на роботу. І руйнуй це. А пізніше вернешся, а воно ще залишиться. Ніхто ж тобі не забере. Якщо ти був пастором, ніхто тобі не забере цей дар бути пастором. І цю позицію пастора. Тільки не руйнуй. Іди і руйнуй щось інше. Пізніше вернешся, тому що немає іншого, де сподобається і де благословляється, як не церква. Тобі все одно прийдеться вернутися в церкву. І вже якщо зруйнував, прийми благодать, милість, скажи, о Боже, прости, брати і сестри, допоможі. І послання до Єфесян 3 розділ. Церква – це є задум Божий. Церква – це є відновлення Божого дизайну, Божої картини. Церква – це є прекрасна. І Бог знає, що люди спам'ятаються, коли прекрасний день, і вони будуть відновлювати те, що Бог задумав відновити. І з 8-го вірша. Мені найменшого від усіх святих дана була оця благодать, благовістити погано недосліджене багатство Христове та висвітлити, що то є зарядження таємниці, яка від віків захована в Бозі, який створив усе. Щоб тепер через церкву була оголошена початком та владам на небі найрізніша мудрість Божа за відвічної постанови, яку Він учинив у Христі Ісусі Господи нашим, в яким маємо відвагу та доступ у надії через віру в Нього. І апостол Павло, який руйнував церкву, який переслідував церкву, спам'ятався в один прекрасний момент і прийшов до церкви. І хтось каже, та той перший, хто руйнував, це той страшний, що руйнував. А і Бог каже, ви не знаєте, як я його буду використовувати. Це мій сусуд, я буду його використовувати. І Бог використовує апостола Павла і каже, мені найменшого з усіх святих, дана оця благодать, благовістити погано недосліджене багатство Христове. Він зрозумів науку апостольську, став тим, хто навчав науки апостольської в церкві, коли церква вже почала помаленьку відходити від науки Христової, відходити від Бога. Апостол Павло каже, ні, є сто, брати, ні, ми не підемо туди. Там вже хтось почав хвалитися, що він апостол, хтось вже почав собі містечко тепленьке в Єрусалимі вже з патріаршем зробив і так далі. А апостол каже, це не то, що Христос нам приніс. Ми вже починаємо відступати. Ми маємо здатності зруйнувати навіть Едемський сад. Ми вже починаємо руйнувати задум Божий церкву. Так не буде, брати. І апостол Павло стає тим, хто став в проломі, каже, церква така, яку ми бачимо. Така церква, отаке життя, і так буде завжди. Він каже, це є дивовижна висвітлити, що то є зарядження таємниці, яка від віків захована в Бозі, який створив усе, щоб висвітлити оцю таємницю, яку Бог від віків заховав, що в людині є цей потенціал збудовувати. І бути церквою, і бути в єдності духа, і мати єдність, і примножувати, і будувати, і заохочувати, і мати своє, і мати спільне, церковне. Є речі, які нам не потрібні для того, щоб мати вдома. Я завжди кажу, для чого мені, наприклад, більярдний стіл вдома, скажіть? Для чого він мені потрібний? Куди його поставлю? Квартира невелика, дорогий, і так далі. Но якщо він є в церкві, я двома руками, щоб він був в церкві. Я люблю більярд, я люблю приходити і разом з хлопцями
мінчанами грати цю гру. Мені подобається це. Воно має бути в церкві, воно має бути церковне. Є речі, які потрібні мені особисто, є речі, які мені особисто взагалі не потрібні. Не потрібно кожному мати щось для того, щоб потім сказати, подивіться на мене, от я такий вчитель, я найкращий вчитель, а я кажу, та програма примітивна. Оп, вона дійсно примітивна. Вона дуже примітивна. І Лена встала і мене поправила, тому що вона практикуючий вчитель, каже, 35 уроків, 35 предметів на протязі 12 років. Подумайте, 35 предметів. Розраховуємо так, що з 1 по 4 клас проходив раз, з 4 по 8 – два, і з 8 по 12 – третій раз, одно і то саме, 35 предметів. Ми ходимо по кругу і по одні самі предмети. Каже, і що на виході людина знає? Нічого не знає. Заїкалась. Вона налякана, вона має повну комплексів. І три рази вчили одно і то саме, вона війна не знає. І вирішити рівняння з двома невідомими, це вже останній рік математики в школі, вона бідна в житті не може. От є вчитель, каже, мені треба їхати на заробітки в Польщу. Має вищу освіту, працює в школі. Я кажу, а чому в Польщу? На Україні немає робочих місць, немає. І американці кажуть, що після вищої освіти в Україні у нас одні без робочих. Що це за освіта така? Я вчора читаю таке оголошення, я просто благословений для українців. Гарвард безкоштовне навчання. 100 000 доларів коштує безкоштовно. Слава Богу. Для того, щоб міняти економіку України. Багато. Люди можуть допомогти. У Бога є забезпечення. Воно все може запрацювати. Дуже, дуже просто. Тільки нам потрібно вернутися до Божого, до того дизайну Божого. Ось. Таємниця, зарядження Божої таємниці, яка від віків захована в Бозі, ну все в Бозі. Без Бога нічого не запрацює, а з Богом воно запрацює. І те, що запрацює, це відновлення, це її церква. Немає відновлення поза церквою. Ми бачимо дії апостолів, це церква, вона працює. І все працює в тій церкві. Це дивовижна річ, унікальна, це красота, це феномен. Ми хочемо до цього повернутися, ми хочемо бачити, церкви. І ви є ті люди, які, від яких залежить, щоб такі церкви були. Це ж не збудується на осликах, на коровах. Це тільки на людях будується. Якщо ми бачимо цю таємницю, ми розуміємо цю благодать. Ми звіщаємо людям цю благодать, щоб тепер через церкву була оголошена початка влада на небі найрізніша мудрість Бога. І дочитаючи цей розділ, дуже люблю ці вірші. Тому то благаю я вас не занепадати духом через терпіння моє, через вас, бо воно ваша слава. Для того схиляю коліна свій перед Отцем, що від нього має імення кожен рід на небі і на землі, що він дав вам за багатством слави своєї сили зміцнитися через Духа Його. Щоб Христос через віру замешкав в наших серцях, щоб ви, закорінені, основані в любові, змогли зрозуміти зо всіма святими, що то є ширина, довжина, глибина, вишина. Пізнати Христову любов, яка перевищує знання, щоб ви були наповнені всілякою повнотою Божою. А тому то, хто може зробити значно більше над усе, чого просимо або думаємо, силою, що є в нас, тому слава в церкві. Амінь.